Друзі, вітання від команди Kyiv Defenders Запоріжжя. Тут ми передаємо класні автівки KSVAC і в тому числі швидку MEDEVAC. Для загального розуміння ми хочемо донести ще раз, що такі автомобілі, як автомобілі швидкої допомоги, це супер необхідно зараз вздовж всієї лінії фронту, тому що завдяки таким автомобілям ми маємо шанс врятувати якомога більше життів. Дуже велико вам дякуємо за цю машину швидкої допомоги, яка буде допомагати вивозити поранених з полю бою. Це буде наближати нашу перемогу. Слава Україні! Разом до перемоги! Героям слава!